Мустангу 2 роки. Тварина народилася у Миколаївському зоопарку. Цей вид занесений до Міжнародної та Червоної книги України. Спеціальну клітку для транспортування встановили в притул до виходу з вольєру. Мустанг майже одразу до неї зайшов. Сьогодні здійснюється погрузка тварини. Вона відправиться в Чорноморськ. Звідти паром і в Батумі. А далі вже в Тбілісі. Такий його маршрут руху. Тварина передається безкоштовно. Сторона, що приймає, сплачує лише всі витрати, пов'язані з перевезенням. І оплатили нам клітку, яку ми замовили. Вони самі замовили машину. До Тбілісі тварину відправляють відповідно до європейської програми збереження зникаючих видів тварин. За завантаженням спостерігають митники. Досить важко вивезти і завести тварину, оскільки існують певні обмеження. Згідно до конвенції СІТЕС існує 3 списки. Відповідно до списка нам потрібні або дозволи на імпорт, або дозволи на експорт, або відсутність дозволів, якщо вони в першому списку. І наявність цих документів і збільшує час перевірки декларації та саме час на підготовку до цієї декларації. Погруження зубра відбулося згідно чинного законодавства, документи надані були всі, але треба внести зміни для того, щоб вони успішно перетнули кордон в Одесі і були направлені до Грузії. Кількість зубрів у дикій природі почала зменшуватись в першій половині 20-го століття. В першу чергу – це їжа. Йшла війна, ніхто не думав про збереження виду. Люди думали, як виживати. До того ж, не було такого потужного руху по збереженню тварин. Люди дуже споживацьки ставились до навколишнього середовища. Транспортування миколаївського мустанга до Тбілісі планують завершити за 5 діб. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.